Чи вистачить власного газу для проходження ще однієї зими? Україна вже готується до наступного опалювального сезону. Серед пріоритетів – накопичити достатні запаси блакитного палива. Минулу зиму Україна змогла пройти винятково на газі власного видобутку, вперше відмовившись від імпорту. Таке ж амбітне завдання стоїть і надалі. Тож українсько-газовидобники не збавляють обертів і навіть встановлюють рекорди з буріння свердловин. Як навіть в умовах війни галузі вдається збільшувати видобуток газу? Дивіться у сюжеті. Щоб видобувати більше власного газу, потрібно бурити більше свердловин. Здавалося б, в умовах війни, коли ворог підступно нищить нашу енергетичну інфраструктуру, це нереальне завдання. Та не для наших газовидобувників. Торік в Україні працювали одразу 42 бурові верстати. Це більше половини від загальноєвропейських показників. У підсумку 2023 року почали бурити вдвічі більше газових свердловин, ніж роком раніше. Ба більше, темпи виявилися рекордними за останні 6 років. Вдалося закласти одразу 150 нових свердловин. І такі старання вже починають давати результат. Зокрема, «Укргазвидобування» за перші 3 місяці цього року суттєво збільшила видобуток газу майже на 12%. Треба розвивати цю галузь, збільшувати видобуток газу та нафти і нарешті отримати статус енергетично незалежної держави. В частині природнього газу ми цього досягли вже в попередньому опалювальному сезоні. Я всіх вітаю з цим статусом. Це поважний статус. Тому маємо його втримувати, а також піклуватися про розвиток економіки, яка потребуватиме більше об'єму енергії, в тому числі газу. Попри обстріли чи відсутність електропостачання, газовидобувникам вдалося навіть перевиконати план з видобутку. В цілому за перші 3 місяці фахівці «Укргазвидобування» підняли з надр майже 3,5 мільярда кубометрів блакитного палива. Вагомий внесок у зростання видобутку зробили саме нові високодебітні свердловини. Ну, ми вже отримали 5 високодебітних свердловин на початок цього року на рівні 350 тисяч кубів. Також у нас є дуже такі успішні проєкти з відновлення базового фонду, тобто старі свердловини. Одна з них працює на рівні 350 тисяч кубів також. Кожна така свердловина – запорука сталого проходження наступного опалювального сезону. А він, як прогнозують експерти, може бути ще важчим за попередній. І блакитне паливо стане основою не лише для виробництва тепла, а й електрики, наприклад, з газотурбінних установок. Це може збільшити попит на газ, проте я не вважаю, що таке збільшення буде критичним для газового балансу, для його підтримки, тому що ті нові потужності розподіленої генерації будуть заміняти потужності, які до того також працювали на газ, в тому числі ТЕЦ. Та в будь-якому разі газовидобувники рішуче налаштовані бурити нові свердловини та видобувати газ, аби забезпечити потреби країни в блакитному паливі. Незважаючи на щоденні ракетні обстріли, запуски дронів з боку Російської Федерації, як державні, так і приватні видобувні компанії, вони продовжують працювати, інвестувати в газовидобуток там, де це є можливо через безпекову ситуацію. І насправді цифра в 150 нових свердловин якраз і показує про те, що як державні, так і приватні компанії, вони вірять в Україну, роблять все для того, щоб забезпечувати ще більше видобуток українського газу. У «Нафтогазі» запевняють, наступний опалювальний сезон стане вже другим поспіль, коли імпорт газу Україні не знадобиться. Зиму пройдемо винятково на вітчизняних ресурсах. Консолідований об'єм наших планів на 2024 рік складає приблизно 15 мільярдів кубометрів. Це досить суттєве зростання у порівнянні з минулим роком. Я впевнено можу казати, що цього об'єму, який ми плануємо видобути, буде достатньо, щоб пройти 2024 рік і відповідно опалювальний сезон 2024-2025, використовуючи газ власного українського видобутку. І ми маємо цим пишатися. А згодом, окрім традиційного природного газу, Україна може виробляти мільярди кубометрів біометану. За хімічним складом це такий же природний газ, проте видобутий не з надр, а вироблений на спеціальних біогазових заводах. Є великий потенціал, є багато аграрних компаній, які здійснюють виробництво, переробку, і в яких є якісь залишки чи якісь відходи аграрного виробництва, і це може використовуватися для виробництва біометану. Сьогодні ми, по суті, бачимо зародження нової, я сподіваюся, великої історії, і сьогодні вона тільки починається, але років через 5 ми можемо побачити величезні
класні, фантастичні результати. На розвиток нової галузі знадобляться роки чи навіть десятиліття. Проте сприяти процесу готові наші західні партнери. ЄС потребує відновлювального газу для заміщення російського блакитного палива. Тому там готовий платити так звану «зелену надбавку» і вже сьогодні контрактувати майбутні кубометри українського біометану. Так поступово з імпортера газу Україна має шанс перетворитися на його експортера. Олексій Савіцький, «Факти», ICTV, «Єдині новини».